Владислав прийшов у сервісний центр, аби зареєструвати придбане авто. Говорить, 3 роки тому уже мав подібний досвід. Про зміни в процедурі дізнався з інтернету. Зайшов на сайт сервісний центр, як записатися в електронну чергу. Я записався на експертизу, на свою дату і час, і на реєстрацію. Взяли в розрив час часу реєстрацію від експертизи. Приїхав, заїхав по своєму часу, підійшли експерти, підняв капот, забрали техпаспорт. Я їм показав своє время, талончик. Далі, каже чоловік, пішов на реєстрацію, звірив документи, отримав чек і оплатив послугу. На все сукупно витратив годину. На саму ж експертизу в середньому витрачається 20 хвилин, розповідає заступник директора науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Олександр Калдишев. Записатись на прийом до фахівця експертної служби можна 2 способами. Перше – це інтернет, без нього сьогодні ніяк. На веб-сайті головного сервісного центру МВС України або на веб-сайті експертної служби МВС України. Ще один спосіб, завдяки якому можна записатися на прийом до експертів експертної служби, це термінали, які розташовані у приміщеннях сервісних центрів. Працівники центру говорять, експертиза – це гарантія, що авто не крадене, а номерні знаки та документи не підроблені. Попри обов'язковість, ціни на послуги не зросли. Вартість процедури для транспорту іноземного виробництва – 303 гривні 67 копійок, для вітчизняного – 244 гривні 13 копійок. На обсягу реєстрації новація також не позначилась, зазначає Олександр Калтишев. Після проведення експертизи інформація про автівку одразу вноситься в єдиний державний реєстр транспортних засобів. Висновок експертного дослідження, він діє на протязі 10 діб на території всієї нашої держави. Тобто, якщо людина пройшла експертне дослідження в Миколаєві, вона може звернутися в будь-який сервісний центр, в будь-якому місті. Ті моменти, коли обов'язкове проведення дослідження транспортного засобу, це, звичайно, на першому місці перереєстрація, тобто купівля, продаж. Також це перша реєстрація транспортного засобу, який приїхав за кордону. І при переоформленні, коли людина оформлює спадщину. Експертиза обов'язкова при переоформленні або відновленні свідоцтва про реєстрацію, якщо воно було видане до 1 вересня 2019 року. Станом на 30 грудня в області до експертного центру звернулося більше 1000 громадян. Працівники кажуть, в області функціонує 5 пунктів огляду транспортних засобів – в Миколаєві, Первомайську, Вознесенську, Новій Одесі та Новому Бузі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.